Вітаємо у студії «Ужінформ». В ефірі програма «Топ-тема». Для вас працює Олександра Артюхіна. Реформа децентралізації продовжує крокувати країною і до 2020 року повинна бути завершена. Про це говорять у найвищих кабінетах влади України. Наступні місцеві вибори мають відбутися за новою територіальною основою. Втім, наразі Закарпаття відстає у впровадженні процесів децентралізації. Створено всього 7 об'єднаних територіальних громад, а перспективний план тільки буде прийнятий на найближчій сесії обласної ради. У контексті реформи говорять і про зміни на субрегіональному рівні, тобто про зменшення кількості районів. Для Закарпаття йдеться про 3 чи 4 із нині діючих 13. Тож, як далі відбуватимуться ці процеси в Закарпатській області, сьогодні у студії говоримо із Володимиром Фиськовим, експертом із децентралізації. Володю, вітаю у студії. Дякую, що погодилися на наше запрошення. І реформа децентралізації в Закарпатській області нині відома, напевно, у інформаційному просторі усієї України. Її блокували на рівні облдержадміністрації. Як зараз відбуваються ці процеси? Чи є якісь зрушення? Наразі виглядає так, що ми маємо нову владу в структури обласної державної адміністрації, яка, в принципі, декларує готовність. Ну і за деклараціями ми бачимо певні дії. Готовність впроваджувати цю реформу. Відверто кажучи, ми далі продовжуємо буксувати, тому що я погоджуюсь, наразі ми всерйоз можемо говорити про кілька об'єднаних територіальних громад, за цей там нетривалий період часу, нехай там з червня місяця, кілька територіальних громад, які зараз знаходяться на рівні Центральної виборчої комісії, тобто чекають своїх виборів. Це, на жаль, небагато. Ну, тобто їх є 4. От. Могло бути більше. Могло бути, чому так кажу, тому що якби ми з самого початку, з червня місяця, ну нехай беремо той липень, пішли на місця, ну відверто кажучи, пішли на місця, тобто почали працювати з сільськими радами, пояснювати, що реформа незворотня і фактично закривається коридор можливостей добровільного об'єднання, і він насправді закривається не груднем 2019 року, а об'єктивно жовтнем 2019 року. І якщо хто хоче і має бажання брати відповідальність на себе, об'єднуватись так, як вважає за потрібно, потрібно поспішати. Цього, на жаль, не було зроблено. Всі смисли і всі зусилля були сконцентровані на те, щоб ухвалити на рівні обласної ради перспективний план формування територіальних громад. І от цей процес, він такий політичний, він дуже тривалий, і ми ув'язли в ньому, забувши насправді, що реформа полягає в створенні об'єднаних громад, от в тому числі, і якраз за цими показниками найбільше Закарпаття, ну, скажімо так, сварили в Києві, так? Тому що у нас реально за ці 4 роки реформи з горем пополам, скажімо так, об'єдналося лише 7. І, власне, це мене особисто трошки, ну, якби розчаровує, тому що ми реально мали відставання, і оце останнє вікно можливостей ми, знову ж таки, ну, якщо відверто кажучи, згаяли. Тобто Закарпаття згаяло не тільки шанс на розвиток, купу грошей, які могли отримати громади, якщо б вони об'єднались попередні роки. Тобто це і різні субвенції, це і кошти з Державного фонду регіонального розвитку і багато чого іншого. Ми ще й згаяли фактично останній шанс добровільно об'єднатися. І сьогодні виглядає так, що долю Закарпаття, врешті-решт, буде визначати Київ, як це не парадоксально звучить. Тобто буде створений, ну, фактично я впевнений в тому, що навіть ухвалений проект перспективного плану, який затвердиться Кабінетом міністрів України, і вже врешті-решт ми дійдемо до цього етапу так званого примусового об'єднання. І проект рішення для Верховної Ради, власне, будуть створювати на основі того перспективного плану, який фактично буде, ну, допрацьований в Києві. Без участі закарпатців, фактично, так? Ну, так, без участі, назвемо це, територіальних громад і органів місцевого самоврядування. Чому? Бо, ну,
відверто кажучи, було 4 роки, і ми ці 4 роки відсиділись. Хтось відсидівся, хтось пробував об'єднатися, але йому не дали. А хтось до кінця, станом і на сьогодні, так і не зрозумів, що йому потрібно зробити, щоб в цей коридор можливостей потрапити. Ну от, от маємо таку ситуацію. Із нині перспективних громад, тобто ці ж ініціативи, вони є об'єднання? Там ми знаємо, що очікують на висновки від облдержадміністрації. Чи є у них шанс ще встигнути в цей коридор добровільності? На жаль, ні, тому що процедура, ну ми станом на сьогодні говоримо, так. Правильно? Тому от ми маємо в ЦВК 4 громади. Я думаю, що максимум ми можемо ще отримати там 5-6. Більше навряд чи буде, тому що є процедура, яку не уникнеш. І відповідно до цієї процедури, ну, строки, 10 робочих днів. Центральна виборча комісія повинна оголосити вибори за 70 днів до дня проведення. І це явно не грудень 2019 року. Тому от маємо 5 жовтня, де теоретично мала би бути прийнята ця постанова. І от порахуємо, чи є 10 робочих днів до цього 5 жовтня, якщо у нас сьогодні закінчуємо вересень. Так? Тому можливостей насправді не так багато і не в багатьох. З іншого боку, стоїть серйозне питання щодо того, чи вибори взагалі будуть у 2019 році. Відповідно, якщо їх взагалі не буде, то ми можемо говорити про те, що ми плавно, але переходимо у фазу примусового об'єднання. І те, хто і як, в якій конфігурації піде на вибори, те, про що ви говорили на новій територіальній основі в самому початку, буде визначати, в даному випадку, Київ. Угу. Тобто в Закарпатті вже немає фактично навіть теоретичних шансів на добровільність? Я реаліст, і я вважаю, що немає. Є речі, з якими важко сперечатися. Це так, як соціологія або економіка. Так? Тобто, от є певні, скажімо так, процеси, обґрунтовані, от, і може це нам не подобатись, але вони є. Тому шансів, насправді, на добровільне об'єднання залишилось дуже мало і дуже небагатьох. Якщо говоримо про зміни субрегіонального рівня, те, що теж збурило такі активні дискусії в закарпатському інфопросторі, це зміни кількості районів, 3 чи 4, як це працюватиме, які це будуть райони, яким чином формуватиметься? Ну, перш за все, потрібно розуміти, що це рішення, яке насправді приймається державою, бо йде мова про, суб'єктність держави в Закарпатській області, тобто як держава буде представлена в Закарпатській області. Ну і це питання з розряду, коли би якийсь із банків України запитував своїх клієнтів в Закарпатській області, де краще їм розміщати обласного директора. Угу. Так? От. Ясно, що це насправді не має значення для будь-кого, хто просто користується будь-яким відділенням. Тому всі послуги, основні, всі послуги будуть отримуватись членами територіальних громад в об'єднаних громадах. Тому їм набагато важливіше знати, де їхній центр з точки зору, це буде місто Тячів, або це буде там Білки, або це буде, наприклад, там Холмок, неважливо. Що стосується районів, це фактично представництво держави. І тому навіть в силу цього ми не до кінця, ми це маємо на увазі середовище, яке цікавиться темою, обговорює її, ми не до кінця станом на сьогодні можемо навіть сказати от в реаліях, які будуть функції в районі. От єдине, на чому всі сходяться і що не викликає додаткових запитань, це, власне, державний контроль і нагляд діяльності органів місцевого самоврядування, тобто об'єднаних територіальних громад. Це та функція, яка на сьогоднішній день чітко визначена, окреслена, і можемо говорити те, що саме заради неї, власне, вже є сенс створювати цей субрегіональний районний рівень. А те, як на цьому субрегіональному рівні будуть виглядати інші органи державної влади, виконавчої гілки, представництва центральних органів влади, це питання відкрите. Тому, зрештою,
3 чи 4, а якщо 4, то де ці центри знаходяться, насправді немає зачіпати члена територіальної громади будь-якої Закарпаття. Інша справа, що все ж таки хочеться потериторизувати, поспілкуватися між собою, експертним середовищем, власне, представникам органів влади, і все ж таки визначати 3 чи 4, або якщо 4, то де ці центри мають знаходитись, де би було їх логічніше поставити і так далі. Тобто, знову ж таки, це таке питання, яке може і не потребувати консультації на місцях, але було би, звісно, приємно і було би в дусі демократії, якби ми такі речі все ж таки обговорювали. Про які ці 3 райони чи 4 йдеться? З якими центрами? Розкажіть трохи. Я внесу зразу ясність, що насправді про 3 райони на сьогодні говорять меншість. Тобто це буквально кілька експертів на рівні України, які мають свою модель бачення України в розрізі районів. Я особисто вважаю, що їх має бути 4. Підтримую позицію власне міністерства, яке тоді ще було міністерство регіонального розвитку будівництва житлово-комунального господарства, яке розробило методику навіть цілу, по якій можна ці райони моделювати. Відповідно до цієї методики я бачу теж 4. Просто стоїть питання, власне, перше, в межах, які будуть насправді визначатись не по межах існуючих районів, а по межах існуючих об'єднаних територіальних громад. Тобто, беручи, наприклад, Іршавський район, який фактично знаходиться на межі потенційних Мукачівського і Хуського району, ми будемо говорити не те, куди цей район відійде до Мукачівського чи до Хуського, а будемо говорити про те, куди відійдуть об'єднані територіальні громади, які сьогодні знаходяться на території Іршавського району. Тобто, наприклад, Довге ми будемо говорити, що тяжіє до Хуста, і тому воно потенційно може відійти до Хуста, а Іршавська ОТГ може відійти до Мукачського району. Тобто, от такі от можуть бути обговорення. Так само це може стосуватися Тячівського району, якщо ми розглядаємо потенційними центрами Хуст і Рахів. Є сценарій, де потенційним центром розглядають Тячів, однак, якщо виходити суто із методики, яка запропонована Міністерством регіонального розвитку колишнім, то Тячів не витримує власне критеріїв, за якими формується район. Тобто занадто близько до Хуста, іншого центру, потенційного центру району. Занадто великі відстані до власне сіл, які знаходяться туди за Раховом, ближче до Франківщини. Тобто дуже є багато обставин, які ставлять під сумнів Тячівський район. Однак, знову ж таки, сьогодні, якщо подивитися на рівень дискусії, обговорень в області, то вони швидше виглядають політичними, ніж можна назвати їх там певними раціональними або державницькими. Тобто, у перспективі говоримо про Ужгородський, Мукачівський, Хуський та Рахівський район. Особисто я би говорив саме про ці 4 райони. Але, знову ж таки, для справедливості скажу, що розглядається замість Рахівського Тячівський район, як один із сценаріїв. Яка проблема із Ужгородом? Адже Мукачево змогло об'єднати навколо себе села, а Ужгород – ні. Чому так сталося? Мукачево змогло, тому що, напевно, якось вони далекоглядніше підходили до цього процесу. Вони розуміли, що об'єднання невідворотне, і вони розуміли, що краще розпочати діалог сьогодні, а сьогодні це ми говоримо про 2018 рік, ніж його розпочати тоді, коли ти успадкуєш села, які примусово приєднали, наприклад, до міста. Ви ж розумієте, що це певні потенційні конфлікти, тому Мукачево цей діалог розпочало давно, і на сьогоднішній день йому вдалося там набути, наприклад, 7 сільських територіальних громад. Якщо говорити про Ужгород, для Ужгорода цей діалог був закритий, тобто Ужгородська міська влада, вона ніяк не проявляла себе в розмовах із навколишніми селами. Хоча ви знаєте, що навколо обласного центру значно складніша ця розмова, тому що ці громади сільські не тільки критично ставляться до якості влади в місті Ужгороді, дивиться там на те, що відбувається в місті, як місто господарює, і у них не виникає бажання приєднуватись, так? То крім цього всього, ці громади ще є доволі фінансово спроможні. Тобто на території цих сільських рад знаходяться
об'єкти, які дозволяють залучати значні фінансові ресурси. Інколи ці фінансові ресурси в порівнянні з містом Ужгородом виглядають в рази перспективнішими. Так, що ми там рахуємо з точки зору, скільки громада отримує і ділимо на кількість жителів, які в них проживають, то ми показники по Холмківській громаді отримуємо в рази більше, ніж в місті Ужгороді. Ясно, що всі ці речі провокують сільські ради до самостійного об'єднання поза Ужгородом. Однак, мені здається, що порятунок сьогодні Ужгорода, власне, в руках міністерства, і власне Кабінету міністрів, які часто виходять з державницької позиції, і яким, власне, зрозуміліші правила гри в перспективі. Адже, давайте, якщо сьогодні йдуть розмови про те, що ми ПДФО будемо зараховувати в місцеві бюджети тих громад, де проживають працівники, то я думаю, що конфігурація бажаючих самостійно об'єднатися поза межами Ужгорода суттєво зміниться. Є громади, безумовно, які без цього мають хороші показники доходів, там акцизні і так далі, але і там правила гри міняються, і тому держава, вона завжди має мати оце останнє слово за собою. Дуже шкода, що міська рада Ужгорода, власне, і розраховує на те, що держава їх врятує. Хоча насправді це дуже хибна стратегія, бо, ще раз повторюсь, успадкувати сільські громади, це означає ув'язатися в дуже складні і з потенційними конфліктами процеси. Я б не позаздрив насправді наступному міському голові, який фактично після наступних місцевих виборів отримує сільські громади в примусовому порядку. Тобто в нього буде складне життя. І, власне, в цьому десь вина цієї пасивності, цієї інертності ужгородської міської влади. Вона недалекоглядна, принаймні, підходи до об'єднання це викрили. Вони показали, що там насправді серйозної розмови не проводилось і не збирається проводитись. Дуже шкода. Я думаю, що це ще все в перспективі, що не один раз ми з вами тут зустрінемося, особливо в контексті прийняття перспективного плану. Я дякую вам, що ви сьогодні завітали за таку ґрунтовну бесіду. Я ж хочу нагадати, що сьогодні ми спілкувалися про впровадження процесу децентралізації з експертом Володимиром Фиськовим. Стежте за нашими топ-темами і вже зовсім скоро зустрінемось в ефірі.